Вітаю всіх глядачів програми «День у мегаполісі» на телеканалі «Київ». Наступні дві години в ефірі для вас будемо працювати ми, Руслан Вінніченко і Аліна Солодка-Доля. Друзі, сьогодні у світі відзначають надзвичайне корисне свято – це День продовження роду. Діти – це радість для батьків і майбутнє для держави. Тому, хто прагне цього, ми бажаємо поповнення у родині. Ну а сьогодні будемо говорити на такі теми. Літня спека – не привід сидіти вдома під кондиціонером. Підкажемо, де і як можна активно та весело провести вільний час на природі. Без м'яса і ковбаси. Відкриємо нові смаки традиційної літньої страви. Приготуємо легку веганську окрошку. Будемо малювати сакральне зображення мандалу, аби запрограмувати своє життя на успіх, кохання, гроші та здоров'я. І навчимося танцювати східні танці. Прямо у студії влаштуємо запальний майстер-клас. Тож переходимо до основної частини програми. Розпочинаємо за кілька секунд. Перший місяць літа позаду, тому всім цікаво, якою буде погода у липні. Відтак, за інформацією Українського гідрометцентру, температурна норма для липня в Україні складає 17-22 градуси тепла. Втім, цьогоріч другий місяць літа буде нетиповим. Середньомісячні показники прагнутимуть до позначки 20-25 градусів вище нульової позначки. Тож, яких нетипових сюрпризів чекати від погоди сьогодні, зокрема, пропоную дізнатися з прогнозом. Давайте відкриємо нашу карту і поглянемо. Пройдемося детальніше по усім регіонам. Взагалі, в Україні сьогодні синоптики прогнозують хмарну погоду. На більшості територій прийдуть короткочасні нетривалі дощі. Давайте подивимося більш детальніше. У західних областях сьогодні хмарно, можливий дощ. Денна температура повітря складатиме 24 градуси тепла, нічна – 13 градусів із плюсом. Дощі з грозами також прогнозують у північних регіонах нашої країни. Вдень повітря прогріється до 22 градусів тепла, вночі – плюс 13 градусів. Без опадів цього дня буде на сході нашої країни. Вдень стовпчик термометру покаже плюс 25, вночі спостерігаємо 15 градусів вище нуля. І мінливо-хмарну погоду обіцяють синоптики на півдні України. Температура повітря в день становитиме плюс 29, вночі – плюс 17 градусів. Без опадів сьогодні буде у Криму. В день ртутний стовпчик сягне позначки плюс 29, вночі спостерігаємо 17 градусів вище нуля. У Києві та області сьогодні буде мінливо-хмарно. Можливий короткочасний дощ ввечері. В день синоптики прогнозують 25 градусів тепла, ну а вночі буде 14 градусів із плюсом. Що ж, хочеться просто побажати насолоджуватися кожною миттю цього літа, тому що воно, як ми знаємо, не вічне. Наша програма тільки набирає обертів, рухаємося вперед, маємо дуже багато цікавих тем для обговорення. Залишайтеся з нами. У Греції вигадали спосіб відродити острів Антикітера, на якому залишилося лише 40 мешканців. Відтак, усі охочі можуть переїхати на острів. Якщо ви сподобаєтеся місцевим мешканцям, ви зможете там залишитися і отримати від влади власну землю, щоб відкрити власну справу чи ферму. А ще впродовж 3 років вам будуть виплачувати щомісячну допомогу у розмірі 500 євро. Ну, неймовірний шанс для тих, хто хоче спокою. Ось так покинути все і жити собі у задоволенні. А поки ви складаєте валізи та плануєте подорож, пропонуємо відпочити сьогодні ввечері у Києві. Де саме, розкажемо у наступному сюжеті. На сцені театру «Актор» покажуть виставу «Здрастуйте, я ваша тітонька». Історія про двох студентів, які прагнуть освідчитися своїм коханим. Гарантією успіху стане присутність тітоньки Люції. Але що робити, якщо її приїзд відкладається? Початок вистави о 19:00, квитки вартують від 80 гривень. Пінчук арт-центр запрошує на щорічну спеціальну подію – «Ніч у Пінчук арт-центрі». На всіх поверхах на відвідувачів чекають музичні, театральні та літературні перформанси, а також різноманітні експозиції. Триватиме захід з 19:00 до півночі. Ухід вільний. Майстерня театрального мистецтва «Сузір'я» запрошує глядачів на виставу «Цвітаєва плюс Пастернак». Розповідь про життя поетів Срібного століття, кожен з яких мав непросту та заплутану долю. Початок о 19:00, вхідний квиток коштує 150 гривень.
Подивитися кіно «Просто неба» можна сьогодні на Хрещатик Food Fest. У затишній атмосфері демонструватиму стрічку «Шпигун, що мене кинув». Початок показу о 21:00 на вулиці Богдана Хмельницького, 16:22. Вхід вільний. Почали штрафувати за паркування на газонах. Як повідомили у КМДА, інспектори з паркування мають повноваження на місці складати протоколи та виписувати штрафи у розмірі до 510 гривень. У разі, якщо авто ще й заважає вільному проходу пішоходів, автівку евакуюватимуть на штрафмайданчик. А от чи є труднощі у вільному проїзді столичними автошляхами, чи є затори, де саме, от я тобі пропоную дізнатися просто зараз, я розкажу і покажу, куди їхати варто, а куди їхати не варто. Почнемо традиційно, я думаю, що з переправ через Дніпро. Найпівденніша наша переправа – Південний міст. Тут є ДТП і не одне, а аж два одразу. На мосту є, звісно, деякі затори, як в бік правого берега, так і в бік лівого берега. Втім, все ж таки на правий берег вам буде потрапити важче. Тут більш щільний затор, ніж на лівий берег. Але Дарницький міст, який в нас є трошечки зовсім північніше від Південного мосту, він традиційно вільний, тому якщо ви не хочете потрапити в затори, то я от рекомендую вам особисто поїхати через Дарницький міст. Міст Патону. Тут також є проблеми, є ДТП, але серйозні по-справжньому проблеми тут не на самому мосту, так, а трошечки нижче, якщо ви вже спуститеся на правий берег. Так, тут є і дорожні роботи, є і ДТП, і тому тут машини переважно їдуть повільно або стоять зовсім не так, як ми побачили на Дарницькому мосту. Тому мостом Патона без необхідності я б вам не радив їхати. Йдемо далі. Міст Метро. Тут маємо і дорожні роботи, і затори. Ну, об'їдьте цей міст, тому якщо маєте хоч якусь змогу, адже тут ви будете їхати довго, особливо, якщо будете їхати з правого берега на лівий. Північний міст. На Північному мосту у нас ситуація традиційно в цей час спокійна. Ви можете доволі швидко проїхати. Міст повністю зелений, а це означає, що він вільний від заторів. Переходимо до вулиці Набережно-Рибальської. Це в нас правий берег. І тут є невеличкі затори. Втім, вони насправді не критичні. Вони малесенькими такими діляночками, в яких ви довго не стоятимете. А от на Набережно-Хрещатицькі затори трошки більше. Хоча, як ми бачимо, вони не щільні. Переважно це жовті лінії. Так, переходимо до центру. В центрі ситуація не критична, на мою думку. Є деякі діляночки з заторами, є, звісно, затори традиційні в районі Бесарабського ринку. Але, якщо говорити в середньому, так, за наш тиждень, що ми бачили по ситуації на дорогах, так, то сьогодні день в цілому непоганий. Лесі Українки, бульвар взагалі вільний, там ви... Це фактично несподіванка така, адже всередині дня бульвар Лесі Українки не має жодних проблем, не має жодних заторів. Проспект Перемоги також сьогодні доволі вільний. Є деякі діляночки, невеличкі, зокрема біля універмагу Україну, але він невеличкий, цей заторчик, там ви довго не стоятимете. Тож, якщо говорити про ситуацію в центрі української столиці в цілому, то вона відносно непогана. І якщо вам кудись треба їхати, то їдьте, не соромтеся, ви доїдете доволі швидко. Ну, в нашому ефірі також завжди горить зелене світло, тому ми рухаємося тільки вперед. В інтернеті набуває челендж Bottle Cup Challenge. Його учасникам потрібно відкрити пляшку ударом ноги з розвороту. До челенджу доєднуються відомі спортсмени та зірки кіно. Зокрема, актор Джейсон Стетхем продемонстрував хук справа, а заразом показав прекрасну фізичну підготовку. Ну, я вважаю, що доволі так непогано. Я думаю, що ще теж спробую, ти знаєш? Слухай, взагалі, обов'язково. Мені нагадує якийсь спецефект. Нібито це нереально, а ні, ну, просто кадр із фільму. Трошечки сповільнили. Я насправді вважаю, що це доволі реально, адже ну, просто треба зрозуміти, як правильно бити, з якою амплітудою. Я пропоную тобі долучитися. Я обов'язково долучуюсь, я спробую. І запостити ось таке відео у себе в соцмережах. На продовження теми розкажемо вам останні новини зі світу шоу-бізнесу. Тож, чим відзначилися ще артисти? Ну, от, до прикладу, Анджеліну Джолі помітили на зйомках бойовика
ті, хто бажають моєї смерті. За словами творців стрічки, акторка в прекрасній формі та в багатьох сценах виконує трюки самостійно. Відомо, що фільм має вийти на великі екрани у 2020 році. Турецький співак Таркан переніс операцію на щитовидній залозі. Чоловік часто скаржився на проблеми з голосом та погане загальне самопочуття. Коли біль став нестерпним, музикант звернувся до медиків, які прийняли рішення про госпіталізацію і подальшу операцію. Артистові видалили запалені лімфовузли. Наразі він проходить реабілітацію в Німеччині. Давно не чула нічого про цього співака. Хочеться побажати йому тільки одужання, і хай він знову тішить нас своїми хітами. Та не лише нас, а всіх його шанувань. Ну і з Туреччини повернемося до України. В Україні на одну зіркову пару стало менше. У Подільському суді Києва офіційно розлучили співачку Славу Камінську з гурту «Неангели» та пластичного хірурга Едгара Камінського. Справу розглядали в закритому форматі. Зазначимо, це був другий шлюб артистки. І розлучення вона поки жодним чином не коментує. Ну, коментувати розлучення взагалі важко, я думаю, правильно? Так. Сама чарівність. Герцогиня Кембриджська Кейт Міддлтон завітала на пікнік, в якому взяли участь представники королівської спільноти садоводів для прогулянки. Жінка обрала сукню із V-подібним вирізом, яка підкреслила її витончену фігуру. Просто, але зі смаком. Та взагалі вона просто от з усієї королівської родини, вона особисто моя улюблениця. Я більш от спостерігати за нею найприємніше, так? Я вважаю. Ну добре, я тебе підтримую. Дійсно, вона красива жінка, стильна, завжди образи її підбирають просто на 100% гарні, тому спостерігати за нею дійсно приємно. А ще приємно дивитися наш ефір. Тож залишайтеся з нами, ми рухаємося вперед. Як часто ваші сусіди невчасно для вас затівають ремонт і починають працювати дрилью у святкові дні? Чи влаштовують гучні гуляння з музичним супроводом опівночі? Чи знали ви, що за санітарними нормами максимально допустимі рівні шумів у багатоквартирних будинках в день становлять до 55 дБ, вночі до 45 дБ? Для територій, які прилягають до житлових будинків, в день до 70 дБ, вночі до 60 дБ. Однак тільки знань недостатньо. Треба ще й знати, як їх застосувати, власне кажучи. І для цього існує наша рубрика «Поради адвоката», де експерти розповідають, що робити у випадку порушення загальних норм. Давайте дізнаємося. Законом України про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення забороняється з 22:00 до 8:00 користуватися звуковідтворювальною апаратурою та іншими джерелами шуму. Заборона поширюється також на святкові і неробочі дні. Тоді шуму не повинно бути взагалі. У разі недотримання вказаних приписів, перше, що варто зробити – піти до сусідів і попросити припинити галас. Якщо люди не йдуть на контакт, викликайте патрулю. Працівники поліції зобов'язані припинити правопорушення та скласти адміністративний протокол. Існують випадки, коли поліція приїжджає вже тоді, коли шум припинився. Фіксувати шум за допомогою аудіо чи відео можна, але ці докази, як правило, не мають належної сили. Суддя може їх використати як другорядні, оскільки є наявні вимоги до фіксації таких порушень допустимої тиші, і вони зафіксовані не фахівцем. У будь-якому випадку зафіксувати порушення повинен працівник поліції та скласти протокол, відібравши пояснення інших сусідів. Це найдієвіший спосіб. Також важливо проконтролювати, щоб документ не містив помилок щодо дати, часу, особистих даних та інших важливих деталей. Наявність помилок у протоколі може бути підставою для його скасування. У Києві, відповідно до розділу 9 правил благоустрою міста, заборонено проводити ремонтні роботи з 19:00 до 8:00 у робочі дні, а також у святкові та неробочі дні впродовж доби. Рівень шуму при цьому не повинен перевищувати 40 дБ. Ще один орган, який може зафіксувати порушення у Києві – це управління контролю за благоустроєм. Але викликати їх можна лише у робочий час, і працюють вони не так оперативно, як патрульні. Ремонтні та будівельні роботи можна проводити у святкові та неробочі дні за умови, що є згода на це від усіх мешканців квартир. Бажано письмово. Приводом для війни з сусідами може стати й сміття у загальному коридорі чи тамбурі. Зазвичай це трапляється, коли хтось починає робити ремонт у своїй квартирі.
Відповідно до вимог Житлового кодексу, мешканці багатоквартирного будинку повинні утримувати приміщення у належному стані. Боротися з сусідами, які затіяли ремонт, але не хочуть виносити сміття, можна через ЖЕК або керуючу компанію, які виносять попередження. Якщо ж попередження проігноровано, то слід звернутися до органів пожежного нагляду, оскільки захаращення місць загального користування порушує правила пожежної безпеки. Великі незручності можуть спричинити сусіди, які тримають в квартирі десятки кішок або собак, які стають джерелами шуму і неприємних запахів. На жаль, законодавство у цій сфері є вкрай застарілим, оскільки регулюється правилами в редакції ще 1980 року. Водночас, не дивлячись на це, даний акт містить низку вимог до утримувачів домашніх тварин, а їх недотримання тягне за собою встановлену законом відповідальність. По-перше, це накладення обов'язку відшкодувати заподіяну шкоду, добровільне відшкодування збитків або усунення заподіяної шкоди. Крім того, шкода може бути стягнута у порядку цивільного судочинства. Варто зазначити, що у разі накладення на порушника адміністративного стягнення, особа, яка зазнала моральних страждань, у тому числі внаслідок вчинення такого протиправного діяння, має право на відшкодування моральної шкоди за правилами цивільного судочинства. Ну і переходимо до таких веселих новин. Кішка на прізвисько Бегель стала зіркою інтернету. Справа у тому, що через поганий зір тварина носить сонцезахисні окуляри, які робить її власниця. А для того, аби аксесуар був модним, вона прикрашає їх стразами. А от цікаво, як вони взагалі перевіряли її зір? Те, що так за абеткою, бачиш, не бачиш. До речі, от зрозумівши, наскільки модний вигляд має Бейгель, жінка створила в інстаграмі сторінку, куди викладає фото чотирилапи. На сьогодні за життям тварини стежить більше 600 тисяч людей. Чимала кількість, я вважаю. 100 разів більше, ніж за мною. Так, але ж, ну, вона дуже виглядає стильно, тому дійсно я б сама підписалася і були б тебе такі окуляри? За цією тваринкою, так. Адже зазвичай взагалі хворі, господарі відмовляються від хворих тварин, і дуже класно, що ось ця дівчинка залишила у себе кішку і ще й ось зробила такий класний спосіб просувати цю ідею в маси. Ну, а на продовження теми ми покажемо вам не менш милих та стильних тваринок. І почнемо з собаки, який обожнює воду. Уявіть, як довго чотирилапий чекав, коли відкриють багажник, і він зможе зануритися в прохолодну воду. Ну, напевно, з нинішньою спекою, яка була нещодавно, так мріють зробити усі тварини. Ти знаєш, я не впевнений взагалі, що це собака так швидко пролетіла. Може, це тюлень просто так переодягнений в собаку і в воду, раз? Я, чесно кажучи, навіть не встигла помітити. Добре. Хочемо запевнити, що зі службовими собаками не завжди поводяться дуже суворо. Наприклад, цьому песику дали хвилину для того, аби той трохи розслабився та пудрів. Ну, як мала дитина. Виглядає досить весело. Головне, що він щасливий. Що так. Я тобі можу сказати? Щасливий цуцик. А господарі стоять просто, ну, от, як справжні військові. Можливо, господарі дійсно справжні військові. Що їх видає? Ну, а наступних двох явно піймали на гарячому. Чого варто? Ви подивіться на ці застиглі пози, а їжа застряла в них між зубами. Ну, сподіваємося, що власник їм дозволив доїсти те, що вони вже почали. Знаєш, я не дуже взагалі впевнений, що, судячи з виразу їх облич, так, що вони люблять спагетті. От чомусь мені здається, що якби там було просто м'ясо без спагетті, вони б з більшим задоволенням їли. Ну, принаймні, в залишки цих залишків не було б видно. Так, ну не було б цієї картини, що сумний песик, а і спагетті висить. Ну що ж таке. І наостанок ми покажемо вам нахабного папушку. Пташка вирішила, що це акваріум, ну, це басейн, в якому можна поплескатися та вичистити пір'я. А рибки ще й масаж, напевно, зроблять. Ну, задоволення два в одному. Є взагалі, ну, для людей є педикюр рибками, а тут, бачиш, папуга теж вирішив долучитися до цієї акції. Що ж, маємо зараз невеличку паузу на часі, однак скоро повернемося і будемо говорити про активний відпочинок. Чинок влітку, як і де можна відпочити і провести це літо. Тож залишайтеся з нами. Дочекайтеся. Дякую, що залишаєтеся з нами. Ми продовжуємо.
Влітку у кожного з нас частіше гарний настрій і більше вільного часу. У сонячні дні хочеться більше розваг, особливо біля води. Частина з нас поїде у відпустку і там відкриє для себе місцеві атракціони. Натомість ті, хто залишиться у столиці, будуть шукати розваг тут. Як саме можна активно відпочити у Києві біля води і наскільки широкий спектр варіантів? Про це ми у нашій студії поговоримо із Юрієм Зузулою, засновником Київського екстрім-парку, президентом Федерації вейкбордингу. Доброго дня! Вітаємо вас у нашій студії. Пане Юрію, скажіть, от дійсно зараз водні такі види розваг популярні в Україні, і які напрямки користуються неабиякою популярністю серед киян і серед українців, зокрема? Да, дійсно, Київ – це водний город. У нас посередині замечательний остров. Вверху Муромець, ніже Труханов. І, звісно, огромне кількість пляжей. Поэтому киевляне, они привыкли купаться, они привыкли проводить лето на пляжах. Ну и, конечно, просто лежать на подстилке, это, ну, как бы не очень весело. Поэтому сразу же расцветают такие виды спорта, как пляжный там, волейбол, пляжный футбол, даже есть пляжный гандбол, баскетбольные площадки. То есть весь пляж оживает. Есть у нас замечательная зона, где можно покачаться летом, вы знаете, гидропарки. И, конечно же, это развлечение на воде. То есть водные виды спорта, они уже сомкнулись с развлечениями. И, например, новый тренд, который сейчас есть в Киеве, а именно саббординг или сабсерфинг, это когда на такой большом серфе, похоже на лонгборд, на котором на Гавайях катаются на океане, они используются здесь у нас. И действительно, огромное количество молодежи их используют. Ну, во-первых, это красиво, потому что можно сделать классную фоточку в Инстаграм, да? Я и серф, и в Киеве, да? А с другой стороны, это действительно очень интересно. Почему? Потому что этот сап-серфинг – это и прокатиться, как на лодочке, а в то же время это тот же самый матрасик, на котором можно полежать, позагорать прямо на водичке. Пане Юрію, ви так гарно про це розповідаєте. Я пропоную переглянути відео, яке ми маємо, і ви згодом нам прокоментуєте, що за види спорту ми бачили. Так, ну давайте трошки продовжимо ще про сапи, так? Зараз нам показують відео. Які ми зараз бачимо на екранах. Ось це сапи, так? Це футбол, це сапбол. Тобто, коли спеціальними веслами играют мячиками, кто кому забьет в ворота. А, это не просто сап, а гра на сапах, так? Да, это много очень развлечений на сапах. Вы знаете, есть битва на сапах, так называемый Mortal Kombat, когда это у нас вейкбординг уже. То есть катание на водной доске за канатной дорогой, а есть такая же катание за катером. Ну, катер это классическое. Но это сейчас уже появились... Да, это 3D-серфинг. Это когда тренируетесь, как кататься на кайте, на специальной качельке. Вот, сейчас уже даже на дронах катаются на сапах и водных досках. При цьому використовують тягу дронів. Ну, це ми зараз бачимо справжніх професіоналів, які катаються. Це не просто любителі, які залітали до парку. Це, скоріше всього, соревнування відео. Звісно, ну, кататися може, ось це парне катання, коли один може знімати, другий підказувати разом з тренером. Або просто розвлекательне катання, дівчинка, мальчик. Ну, таке хороше. Побачення ось таке можна організувати. А давно у нас взагалі вейкбординг з'явився? Вейкбординг з'явився в 2007 році. Точнее, он появился в 2001, но он так очень кустарно, локально развивался. А так системно и масштабно он начал развиваться после того, как была установлена первая в Украине кольцевая канатная дорога, которая удешевила очень сильно этот вид спорта, потому что электродвигатель, который тянет одновременно 6 человек, намного дешевле, чем катер на бензине с водителем, который тянет одного человека. И это стал студенческий, школьный, массовый вид спорта. И вы посмотрите, сколько студентов сейчас им занимается. А вот я разумею, что тут довольно так все складно, ці трюки робити, правильно? Наскільки він взагалі травматичний? Яка підготовка, можливо, потрібна? От ми бачили вейксерфінг, це коли за катером катаєтесь на волні, вона дуже схожа, кстати, на океанську, але тільки дуже коротенька, тому і доски короткі. Давайте спершу трошки ще про вейкбординг говоримо. Просто я бачу, що дійсно складно це робити, це навчитися треба. Просто не треба стрибати, мабуть. Професіональний спорт, з однієї сторони, складно, з іншої сторони, не дуже. Но, вы понимаете, даже собой любительское катание, а в основном масса киевлян катается любительски, не выполняя вот эти сложные трюки, это уже надо иметь определенную подготовку, то это не более безопаснее, чем просто упасть 2 метра в воду. Вот насколько опаснее упасть со сноуборда на склон, или с велосипеда на асфальт, или со сноуборда на асфальт и с вейкборда в воду. Добре, а щоб... все выберут упасть в воду. А що б такі от круті дійсно трюки робити? Яка підготовка потрібна? Як тренуватися? Ви знаєте, в 2007 для этого надо было бы 4 сезона.
Сейчас методики настолько выросли инструктора по своей опытности, что вы буквально это будете делать на третью, на четвертую неделю тренировок. Ну, я, например, стрибати так не планую, а вот мне интересно, взагалі, яка має бути спортивна и физическая подготовка для того, чтобы просто покататься на вейкборде. Ну, вы понимаете, водные лыжи, они всегда были пляжным развлечением, которые не требовали никакой специальной подготовки. И для любительского катания вам ничего не надо, как иметь определенные навыки чувства равновесия. А чи обов'язково вміти плавати? Нет, не обязательно. Вы же видите, они все в спасжилетах. Так. Спасжилет это обязательно. Умеете вы плавать, не умеете вы плавать, вы всегда одевайте спасжилет. Поэтому вот дети, у нас вчера опять поехал трехлетний мальчик. Кстати, основатель фестиваля «Атлас Викенд» Сидоренко Дмитрий. Вот его сын в 3 года решился и поехал. Хотя папа до сих пор не катается и не понимает, что это. А сын вот приплюнул отца и в 3 года начал кататься на вейкборде. Почему? Потому, а он плавать тоже не умеет. Потому что одели спас-жилет, правильные инструктора взяли его в руки, и он покатался. Все, теперь он уже с X-парка уходить не хочет. У кого користуються популярністю такий вид спорту? Хто? Молодь частіше за все катається? Чи тут немає ніякого значення вік? Понимаете, этот вид спорта в любительском своем выражении настолько безопасный, как и сабординг, что падение в воду с 1,5–2 метров, оно даже не то, что оно даже приятно, знаете, в брызги, тепло, солнышко, к этому даже стремятся многие, знаете. Особенно поэтому, была в спека, так. Поэтому 3, 4, 5, 6, 7 лет это любимое занятие. Особенно на пузике проехаться по периметру канатки, это вообще мечта каждого ребенка. А уже самый старший возраст, который у нас сейчас участвует в соревнованиях, это 77 лет. То есть, ничего себе. Да, 91 год – это тот рекорд, который есть в Украине. 105 лет – это тот рекорд, который есть в мире. Женщина 86 лет на водной лыже простояла 6 часов, в книге Гиннесса можно прочитать. То есть это такой безопасный фановый вид спорта, фановое развлечение и удовольствие. В первую очередь. Там є куди рухатися. Це неймовірно просто. А от вейксерфінг, от, чим він принципово відрізняється? Чи він таким є, може, спокійнішим трошечки, ніж вейкбордінг? Да, скорость катания на вейкборде – это 30-34 км в час, а катание на вейксерфе – 16 км в час. Ну и вейксерфинг, понимаете, он более трендовый, но он наиболее дорогой. Потому что, чтобы в Киеве сымитировать океанскую волну, нужны специальные катера. Так. Специальные катера, они очень много потребляют бензина, и они достаточно дорогие. И катается всего один человек. А чи треба мати фізичну підготовку для того, щоб спробувати цей вид спорту? Тут треба все-таки бути підготовленим. Чи це релакс для Аліни якраз? Точно. Вот это так? Вот, ну, вот для вас и для тех, кто вообще никогда не занимался спортом, вейксерфинг это самое то. Не, я то спортом займалася, але мені цікаво, чи от потрібна якась така от сама підготовка на воді, чи має бути. І жінки можуть кататися, і чоловіки, і діти, і люди старшого віку. Да, да. У нас був недавно, кстати, пройшло чемпіонат міра, точнее, етап чемпіонату міра в городі Києві по вейксерфінгу. Все иностранцы были в захвате от нашего города, от нашей речки. Так вот, у нас минимальному участнику было 7 лет, максимальному участнику было под 60 лет. То есть никаких возрастных ограничений. Той, кому 7 років. Американцы переміг. Добре, давайте ще трошечки про сапи поговоримо. Це, напевно, одне з найновіших наших водних розваг. Що треба знати перед тим, як залізти на сап? Перед тим, як... Ну, якщо ви хоч раз купались на матрасике, вам это уже достаточно. Вы можете лезть на пузико и погрести руками, и вы уже будете похожи на, не на просто отдыхающего праздничного, а вы будете похожи на серфера, потому что вы уже гребете на серфе. Можно делать фоточки и так далее. Все, вот этим вы и отличаетесь. Так. То есть вы уже стали серфером, то вы были просто пляжником, теперь вы стали серфером. А потом вы потихоньку встаете, потихоньку пробуете чувство равновесия, и здесь уже начинаются первые элементы тренировки. Кто сбалансирует на досочке? А дальше получается уже большой фан. Первое, на доске можно прыгать, можно бегать, искать баланс разный, можно на скакалке прыгать. Потом два серфа, вы можете между друг другом драться специальными подушками, кто кого собьет. Вы можете этот серф, есть такой rocket launch, вы когда прыгаете на серф, он такой выпрыгивает высоко, может переворачиваться в воздухе. Это целая куча разных развлечений. Однак, просто... Так, можете... я вас бачу, что люди без жилетов.
на САПах. Ну, це ж спортсмени. Тобто спортсменам можна бути, можна не страхуватися. Ні, дело в тому, що САП, він вважається настільки лайтовий від спорту, тут ви не можете зустрітися, тут скоростей взагалі ніяких немає, тому це все одно, що ви плаваєте на матрасике. Так. Приблизительно така. Як ти розженешся сама за допомогою весла, так ти от і попливеш. Або за допомогою рук. Або за допомогою рук, так. Ні, ну, взагалі виглядає досить таки симпатично і, ну, спокусливо. Хотілося б спробувати, особливо були спекотні дні, і мені здається, що найбільше, мабуть, людей приходить саме у спекотні дні. Що багато людей на воді? Чи це не виникають якісь певні складнощі та труднощі? Ні, звісно, виникають, тому що у нас є водні мотоцикли, у нас є катера, у нас є сапи, у нас є просто купаючися пляжники. Но есть система зонирования, система спасения. Да. Нам главная проблема не в том, как зонировать купающихся. У нас главная проблема – это алкоголики, это пьяницы на воде. Вот это есть проблема. Да, а все остальные, а люди между собой очень сильно хорошо договариваются и мирятся. Знаю, что есть такая штука, Dragon Boat называется. Расскажите трошечки про нее. Ну, вы знаете, у нас действительно интересно. Dragon Boat – это большая лодка, которая вырабатывает вот такое командное ощущение. Почему? Потому что там находится 20 человек одновременно, которые под один удар бубна должны сделать грибок. Вот как на галерах, помните? Ну, рабы делали, вот так же самое. Только теперь добровольно. Да, мало того, что вы не можете сочковать. Потому что как только вы начнете сочковать, все 20 человек увидят, что вы сочкуете. И вишуются. А второе, вы не представляете, какая энергетика появляется. Когда одновременно 20 человек выплескивают вот свой адреналин в воздух, оно реально, просто воздух наэлектролизованный. И вы никогда, девушки садятся, говорят, да я 3 раза гребнуть не могу. Прогребая там километр, и говорит, вы знаете, у меня такой заряд энергии. Потому что вот этот коллективизм, как это взаимоощущение друг друга, это вот как раз вырабатывает Dragon Boat. И они очень красивые. Все-таки дракончик впереди, барабан и все остальное. Вот у нас, кстати, сейчас целая серия фестивалей начинается. Кстати, киевляне действительно сейчас никуда точно уезжать не надо, потому что у нас и Ивана Купала. Уже почти, завтра начинается. Да, да, почти так. Все пляжи у нас загружены. Во-вторых, красивые действия, начиная от тех, кто не хочет заниматься, этих большие костры, а тех, кто хочет заниматься, все виды спорта, пожалуйста, используйте. Но кроме этого, у нас же есть такие виды, там, как мотокроссы, питбайки, это электроскутера, сигвеи. Огромное количество новых видов, которые появились. Там же те же самые инновационные виды гидрофойлы. Это все есть в Киеве. Мало того, что я вам хочу открыть секрет. Все самое новое появляется только в Киеве. И потом уже на следующий год, через год, появляется в других областных центрах. Потому что если приехать... что-то хотите увидеть на Ивана Купала, это центральный водный парк украинцев, вот, вы можете попробовать приехать это... до Киева и протестировать. И попробовать все. Так, новітні технології. До речі, Івана Купала, середньовічне свято, а якщо на драгонботі приплисти, відзначати Івана Купала кудись на острів? Це буде досить символічно. Ну, як вікінги прямо. Так. Пане Юрію, ще маю питання стосовно ось цих видів спорту, як вейкборд, вейксерф. От як взагалі втримати рівновагу? Чи проводиться якийсь певний інструктаж перед тим, як людина стає на водні лижі? Конечно, у вас будет целый день сухой тренировки. Так, а, тобто і вам цього достатньо для того, щоб на наступний день вже поїхати на вейкборді. Тобто попередньо треба мати 2 дні в запасі. Один день ви проходите такий інструктаж, тренування на суші, так? А вже наступного дня вас можуть поставити на воду. Ні, у нас почти 100% всі їдуть з першого дня. Хотя по системе, первый день у нас сухая тренировка, вторая этот. Но инструктор определяет, насколько человек сбалансирован, насколько он способен. Ну, я вам хочу сказать, и там и горбатые, и беременные. У нас, например, женщина с двойней на 7-м месяце каталась на вейкборде и нормально себя чувствует. Уже родились, и эти ребята первые, кто еще в утробе мамы покатались на вейкборде. А каким чином проверяется координация? Это все очень безопасно. Каким чином на суше проверяется вот эта координация, и чи может людина втримати рівновагу? Есть специальные балансборды, там ставятся специально и смотрят, насколько человек быстро схватывает ситуацию. Плюс еще, если у вас предварительная подготовка, например, на сноуборде вы катались, или где-нибудь... На лыжах. Да, на лыжах. То есть все это помогает. На санках. Это все на копилочка, которая потом у вас срабатывает. А вейкборд, он намного проще, чем все это вместе взято. Скажите, а вот классичные там байдарки, катамараны, на фоне того, что столько всего нового появилось, они еще користуются какой-то популярностью?
Вы знаете, вот насколько кнопочные телефоны сейчас користуются популярностью, вот настолько они користуются популярностью. Угу. Человек, особенно население, оно очень хочет попробовать все новенькое. И да, есть такие традиционные виды, они обычно остаются в олимпийских видах спорта там, и так далее. И есть специальные клубы, которые этим занимаются. Не, якщо говорити про дозвілля. Да, но если фан киевлян, они всего хотят всегда новенького. Угу. И вот каждый год 10-15 видов спорта появляется новенького. Там у нас, например, сейчас падл-теннис появился. Да. Это новые трансформации большого тенниса. Угу. То есть огромное количество и пляжных видов спорта, а в то же время вот электроскутера, да? Ну, то есть электротранспорт. Ведь он завоевал абсолютно все, там, посмотрите, площадки, все уже ездят на электромобилях, все ездят на Segway и так далее. Неужели вы думаете, это не появилось на воде? Поверьте, неужели вы думаете, что за дронами никто не катается? Катаются. То есть, вот помните, знаете, на струях таких вот поднимались ребята. Теперь вот эти струи уже трансформировались, теперь уже доска летает над водой. И все это человечество придумывает, компьютерные технологии позволяют того, что постоянно стартапами генерятся огромное количество. И вот, например, сейчас гидрофойлы, вот скоро вы увидите, когда на гидрофойл, то есть доска будет висеть не на воде, а над водой, а внизу будет моторчик толкать, и ребята катаются. И в Киеве это тоже уже есть. Просто немногие могут кататься, но тем не менее, вы понимаете, как только кто-то сидит на берегу и увидел, что над ним доска пролетела над водой, через 5 минут он уже стоит в очереди, потому что он хочет попробовать. И это неизбежно. Так. Надійсно, незвично так. Стосовно, от хочеться змоделювати кілька ситуацій. Зараз розпал літа. Намагаються люди збиратися у компанії, відпочивати, проводити дозвілля і час якось разом. От якщо компанія приходить, який би ви рекомендували їм вид спорту, аби вони провели дійсно час разом з користю і, ну, і ще й розважилися? Ну, проходят, с одной стороны, специальные фестивали, а с другой стороны, есть так называемые 5 викд экстримов. Так. Вот, сейчас, опять же, завтра будет так называемый jumping hall, это прыжки на батутах. Угу. То есть батут – это такая привлекательная, особенно для детей, вещь, так, что если вы ее оставили в понедельник, то можете забрать ее только в субботу, потому что он будет бесконечно прыгать, это ему нравится. Это хорошая идея. Да. Так. Мало того, что там уже могут тренироваться ребята. Плюс есть специальные ямы, специальные стенки, по которым можно бегать. Это все новые технологии, которые превратили в батут очень большой фан. И это уже не тот батут олимпийский, который мы видели по телевизору. Это большая тусовка. Ребята имеют разные игры на нем, как перевернуться, как полетать и так далее. И это все действительно очень зрелищно. То есть вы можете посмотреть, и как красиво летают профессионалы, и сами поделать элементарные упражнения, поделать сальто, полетать в воздухе, и это будет абсолютно безопасно. Потому что есть инструктора, есть специальная технология. Следующее, это, вы знаете, веревочные парки. Это ж не просто вы цепляетесь и как скалолаз должны проехать. Вы должны разгадать целый ребус, квест, загадка, как поставить ногу, как повисеть на одной руке, как перехватиться и так далее. И разгадывая эту загадку, вы получаете физическую нагрузку. Это вдвойне интересней. Так. Плюс есть очень большие, понимаете, из-за того, что Киев, вот особенно остров Муромец, имеет вот такие разветвленные речушки, огромное количество людей выезжает на лето именно в Киеве попутешествовать по местам. И вы даже не представляете, вы заедете в такие хоращи, что вы никогда не подумаете, что вы находитесь в Киеве. Потому что эти вот Бобровни особенно, посмотрите, заповедник Бобровня. Все, кто приезжали, вот с такими глазами выезжали туда, говорили, мы не понимали, чем отличаются амазонские пампасы от нашего Киева. Так, ми, ну, в Києві ми, дійсно... Ми ідеальний город для цього діла. Можна поэтому... побачити і цивілізацію, і джунглі. Пане Юрію, на завершення нашої бесіди хотілося запитати ще стосовно різних видів страховки і чи є рятувальники, щоб люди могли себе безпечно почувати на відпочинку. Да, звісно. Кожен, хто покупає прокатний абонемент, він одразу моментально страхується. Тобто страхування йде автоматично? Да. За всю історію не сработало, кроме как на соревнованиях, ни одного страхового случая. Если человек правильно ведет себя на воде, спас жилет и так далее, никогда. У нас есть случаи, уже в этом году два, это утопление на соседних пляжах за счет того, что люди были очень пьяными. Вот это единственная угроза. Треба все знать остальное, правила все остальное, поведенки. Так. Все остальное работает, и сами люди понимают, какие там есть сложности. Что ж, дуже вам дякую. Зарядили нас навіть на таке ось цікаве дозвілля. Хочеться вже спробувати. Аліна, я впевнена, вже запланувала собі положити десь 100%. На воді. Так. Ну, а нагадаємо нашим глядачам, що ми говорили з Юрієм Зозулою, засновником Київського екстрим-парку, президентом Федерації вейкбордингу. Ну що ж, рухаємося далі, побачимо з вами за мить, залишайтеся з нами.
Через очолювані нею благодійні фонди вона підтримує дитячі школи-інтернати і намагається розвивати творчі здібності їх вихованців. Вона – приклад того, як встигати будувати успішну кар'єру і виховувати дітей, а ще стати визнаною красунею на конкурсі «Міс Україна». Вона – це Влада Литовченко. Саме її запросили до себе на кухню Оля Сумська та Віталій Борисюк. Що готували, про що говорили, дізнаєтесь у суботу о 9:15 у програмі «Зірковий смак». Коли збираються куми, завжди весело, творчо і натхненно. Боже, що це для тортурів? Наша гостя – неймовірна, прекрасна красуня. Моя дитяча мрія була стати піаністкою концертуючою. Наша прекрасна кума Влада Литовченко. Життя – це процес освіти. Тобто, як тільки людина зупиняється, каже, що вона все знає, чи так, їй вже достатньо освіти, це вже повна деградація наступає. В нашому зірковому меню ми поєднуємо іспанський колорит з українськими кулінарними традиціями. Готуємо гаспачо та канапе з салом. Будь-яка господиня, навіть якщо немає великих навичок, щоб щось приготувати самостійно, вона зможе це зробити елементарно. Дочекайтесь. Віталій Борисюк, Оля Сумська, Влада Литовченко у програмі «Зірковий смак» на телеканалі «Київ». Не пропустіть! Руслане, от скажи мені, будь ласка, чи ти читав ти повість Хемінгуея «Старий і море»? Ну, звісно, звісно, читав. Це ж відома повість про людину, яка чекала свою рибку на пляжі дуже довго. Слухай, ну в Таїланді стався схожий випадок. Чоловік 80 хвилин намагався витягти з озера коропа. Навіть так. Так, і уяви собі подив рибалки, коли він побачив, яких розмірів опинилася рибина. В результаті, коли коропа зважили, стрілка ваги показала 105 кілограмів. Ну, до слова, короп приніс чоловікові не тільки задоволення від дійства, а ще й статус рекордсмена. Попередній рекорд був легшим на 4,5 кілограми. Ось так, вдалий день. А от наскільки він буде вдалим, представників знаків, різних знаків зодіаку, та що для цього потрібно зробити, дізнаєтесь з наступного сюжету. Овни, не бійтеся робити спонтанних вчинків, це покращить ваш настрій. Тільці, зорі радять взятися за незавершені справи, позбудьтеся важкого тягаря. Близнюки, настав час вийти з режиму очікування та зробити крок до активних дій. Вам все вдасться. Раки, сьогодні ви душа компанії, зберіть друзів та проведіть час разом. Леви, твій успіх залежить від погляду на ситуацію. Сплануй перші кроки на зустріч мрії. Діви, час розслабитися. Влаштуйте вихідний та проведіть час із родиною. Терези, цього дня зорі радять бути уважними. Не відволікайтеся на сторонні дрібниці. Скорпіони, сьогодні ситуація складеться краще, ніж ви очікували. Удача на вашому боці. Стрільці, спробуйте знайти гармонію, припиніть переживати через дрібниці. Вам все вдасться. Козероги, розфарбуйте буденність в яскраві кольори, змініть імідж та потіште себе подарунком. Водолії, зробіть паузу та відпочиньте, присвятіть час собі та улюбленому хобі. Риби, зорі радять бути собою, не бійтеся висловлювати власні думки. Ідеальний час для влаштування розвантажувальних днів. Фрукти, ягоди, овочі, зелень у надлишку. Вони багаті водою, вітамінами і мінералами. Тими речовинами, які наш організм у великій кількості втрачає в спекотну пору року. До того ж, в цей час змінюється обмін речовин і потреба в енергії знижується приблизно на 5%. Тому якщо у вашому раціоні поменше жирного м'яса, риби, гострих страв, вам буде не тільки легше переносити спеку, а й відпаде ризик отруїтися тваринними продуктами, а ваш організм вам тільки подякує. Тож, як урізноманітнити свій раціон влітку, що не банально можна приготувати там зі звичайних овочів та фруктів, порадимося з тим, у кого весь раціон тільки з них і складається. З веганами. Зустрічайте у нашій студії Рудольф Краєвський, засновник, один з представників веган-спільноти України. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Що ж, ну, для початку хочеться дізнатися взагалі, наскільки різноманітне веганське меню саме влітку. І чим воно відрізняється від вегетаріанців?
Так, ну, по-перше, веганство – це 100% рослинне харчування. Так. Також уважне ставлення до всіх товарів, якими користуються в споживанні веган. Так? Угу. Тобто це етична форма або така максимально етична до живих істот, до тварин форма вегетаріанства. Так. Угу. Однак вегетаріанці, я так розумію, їдять ще продукти тваринного походження, які а вегани саме? Взагалі не їдять. Я не вегетаріанець, не можу тобі сказати. Ні. Вегетаріанці споживають продукти молочні, яйця птахів і так далі. Тому що це не виключає, на жаль, експлуатації та, зрештою, вбивства тварин в системі. Так? Тоді повернемося до мого початкового питання. Наскільки взагалі веганське меню різноманітне влітку? Що можна попоїсти смачного? Звісно, набагато різноманітніше, ніж взимку. Так. Але я б сказав, що і взимку ми також себе не обмежуємо абсолютно. Природа дала дуже багато рослинної їжі, і це знають покоління тисячоліттями людей, які живуть отак пісно і по-вегански. Ну і влітку це ягоди, перш за все, це завжди стартери, так? Тобто, взагалі, живі рослини, ягоди, живу зелень, тобто термічно не оброблену, бажано вживати, споживати перед вже твердою їжею, так? Там, перед навіть термічно обробленою. Тож, це ягоди, це всі сезонні рослини, які можна вже вирощувати просто на грядках, біля себе, так, там, на підвіконнях і так далі. Звісно, ціна дуже влаштовує всіх, це багато сезонних продуктів. Кабачки, перець, баклажани, те, що з'являється в продажу, українські продукти, тобто черешні, вишні, абрикоси, цього всього вдосталь. Скоро вже підуть кавуни, дині, ну, вони вже є, в принципі, але там дехто скоро обирає. Скоро почнеться саме їх сезон. Мені ще хотілося дізнатися, ось стосовно там кабачків, так, баклажанів ви назвали, чи піддаються ці продукти у вашому меню термообробці? В моєму так. Я кулінар. Так. У мене також є цілий кулінарний, такі, маленька імперія кулінарна веганська. Тож там ми обробляємо термічно продукти для того, щоб наша перша мета – це щоб споживачі, які ще далекі від рішення стати веганом, могли вже конкурентність відчувати нашого сегменту, що це можуть бути бургери, роли, там, пасти, піци, суші і так далі. Тож цього ну, простіше досягнути цього ідентичності смаку рослинного походження і тваринного саме от з термічною обробкою. Я чую питання просто. Так. От якщо від от Руслана, класичній так. кухні основою є там м'ясо, риба, так? От що є основою таким центральним елементом веганської кухні? Угу. Багато продуктів на основі сої, соєвого білка. Це соєві фарші, соєві гуляші, соєва вермішель, стейки. Це тофу, сир на основі соєвого молока. І зараз стає популярним темпе. Це також продукт, який виробляється повністю в Україні з української сої. Це ферментовані спеціальною там, видом такого грибка, але це японський рецепт, тобто це ще й корисно, воно не лише. А тофу також виробляється в Україні? Корисно. Так, звісно, вже в Україні є там більше 3, навіть 4 відомих мені виробників. Є під Києвом, є А чи можна самостійно зробити? Ось так, звісно, абсолютно нескладно. Просто соєве молоко. Можна використати звичайний лимонний сік або знайти реагент, який легко створожує, ну, тобто збирає білок, відокремлює від води. Тож далі просто прес і тофу вдома готовий. Навіть так. Абсолютно. Так. Слухайте, а давайте складемо от меню, от оскільки ви кулінар, так, складемо меню вегана на день. От почнемо от з закуски, ну це логічно, першу закуску. От я знаю, що там паштети. І закінчимо бургером, так? Ну можна і бургером. Наприклад, там от паштет, я знаю, що з грибів роблять. От що ще, так, яку так. там намазку можна зробити? Я влітку я почав би з зрубленого томату з базиліком. Так. Це прості українські продукти, які в нас є, і шматочок підсмаженого багету, так? Угу. Тобто брускети. Легкий стартер. На першу страву я навіть сьогодні з собою маю веганську окрошку. Розкажіть так. більше про неї. Окрошка хулігана. Це рідина, це звичайна чиста вода, лимонний сік, гималайська сіль, соус на основі насінь, соняшникових насінь.
трішки ще морської солі. І наповнення це крошка без картоплі, це огірки. Мав би бути редис, але редису просто під рукою наразі не було. І замість м'яса це шматочки соєвого гуляша. Такий характерний присмак курячих яєць, їх додають в окрошку в основному, дає гімалайська сіль. Вона ще й корисна, тобто без холестерину ми отримуємо, при цьому, що без тваринного зайвого холестерину, можливість краще ферментувати нашу їжу. Це чим от вона від класичної солі відрізняється? Ну, від кам'яної? Запахом. Запахом, так? Так, і хімічним составом. Тобто і кольором. Вона допомагає ферментувати. І кольором, рожева, так. Є рожева, так? Є чорна. Слухайте, а я знаю, що от в окрошку заливають дуже часто, ну, все, від квасу, кефіру до шампанського навіть. Я навіть таке чую, чесно. Це вже для гурманів таких, так. Знаєш, ведбагнових. Отут у вас вода і лимонний сік. От крім отакої класики, так, що ще ви додаєте туди? Ну, чим замінюєте? Це зелень, я ще не сказав про зелень. Так, так. Ну, можна було б додати квас або газировку, газовану воду, але... Насправді, чим менше газованих напоїв всередині організму, тим краще. Тож ми використовуємо просто звичайну воду, а пікантність додає лимонний сік і гімалайська сіль. Ви от казали про зелень, так? А що з зелені саме? Ну, влітку це укроп, петрушка, зелений лук, зелена цибуля, хоча взимку також ці види зелені завжди є в будь-якому магазинчику або навіть вдома на підвіконні. Ми любимо руколу, базилік, шпинат, велику кількість шпинату, салати. А от ви знаєте, я знаю таку штуку, от в кулінарії, що той інгредієнт, який хочуть зробити, щоб він центральний, так, його нарізають найбільшими шматочками, так, для того, щоб він відчувався більш за все. Ви це використовуєте? Який у вас тут елемент нарізаний? Ну, я б сказав соєвий гуляш, оскільки все ж таки... Він головний, так? Так, так. Ну, тому що в окрошці має бути м'ясо, а це його замінник, така альтернатива. Я знаю, що Руслан дуже любить окрошку, тому я тобі пропоную спробувати. Так, звісно, спробуємо зараз. І розкажеш, яка вона на смак. Так, і хлібці, до речі, це ліні хлібці. Аліна, я вимагаю від тебе барабанний дріб, давай отак. Береш пальцем отак, так. Руслан, смачного, жодна тварина не постраждала. Ось. Охоложитись, так. Ця крошка. Ще маємо якусь веганську ложку. Дивися. Ти хочеш зі мною поділитися? Звісно. Спочатку я сам скуштую. Будь ласка, давай. А можна я хлібці спробую? Так, спробуйте. Що хлібці, до речі, зроблені? Це український продукт. Ви знаєте, насправді, місцевого походження. Насправді дуже схоже на звичайну окрошку. Я раніше їв окрошку, так? Угу. Ну, дуже схоже. До речі, дуже приємний такий аромат. Так, ну, Аліночка, справді я спробував. Не відрізниш. Тепер я взяла собі хлібець. Я підкреслюю завжди, що веганська їжа, вона смачніша за невеганську. Давай. Ти навіть мене хочеш покормити, так, давай. Я бачу. У рослин є правильний свій власний аромат. У кожного продукту, дякую. Чудово, так. Ну, я ж кажу, я не створені м'ясо? Для миру. Я не побачив жодної різниці зі звичайною. Так, і ми досягли вже цієї мети давно, тобто всі наші котлети, стейки, їх може вживати людина, в якої буквально м'ясна залежність, і принаймні на смак людина може насолодитися їжею. Там, ну, звісно, психологічно всі відчувають внутрішній тиск, як це так. Це не було м'ясо, і там через півгодини вони кажуть, я вже хочу їсти. Ну дуже складно насправді відрізнити, тому що ці шматочки, ну, мені нагадують дійсно телятину або навіть свинину, так, Руслане? Не знаю, м'ясо, ну, то й м'ясо. М'ясо молодої сойки. Я ще хотіла запитати, мені ще сподобалися хлібці. Стосовно хлібців, ви робите також їх самостійно? Ні, це виробник, ми їх купуємо. Так. І повторити такий смак, це вже там цілий технологічний процес, виробництво. Але такі, майже такі хлібці можна робити вдома. Це в основі льон, насіння. Перш за все, це буде гарбуз і соняшник. Все це перетирається в пюре. Так. Без додавання навіть води. Можна додати гімалайської або морської солі трішки і висушити на сонці, або в дегідраторі, або в печі на невеличкій температурі.
Або запекти саме на великій температурі, просто вже живих не буде властивостей. Дуже смачно. Продуктів. Насправді мені хлібці сподобалися. Я впевнена, що це прекрасна альтернатива взагалі для всіх дівчат, які хочуть схуднути і відмовитися від не лише дівчат, виробів, насправді, так. Бо ожиріння і зайва вага – це дуже велика проблема в Україні для обох стати. А ви знаєте, що я хотів запитати у вас? А от оцей от соєвий гуляш, з чого він складається, окрім сої? Там же ж, наприклад. Ні з чого, абсолютно. Він... Тобто це просто соя? Так, це просто соя, оброблена термічно, з неї витягається білок і просто сублімується назад. І все. Тобто соєвий гуляш – це соя. До речі, ще одну секундочку, ще одне питаннячко. Ти знаєш, я взагалі, якщо у нас кулінарна тема, то я завжди дуже докладно вибираю всі деталі. От викинули гуляш в окрошку. Потрібно їсти одразу? Він розмокає взагалі? Ні, він підготовлений. Спочатку треба замочити його в кипяточку. Бачите, як важливо? Або в холодній воді просто. І, до речі, соєвий гуляш можна їсти просто так, сирим, сухим. Він вже а що він нагадує в такому вигляді? На хлібці схожий? Так, схожий чимось на хлібці, на сухарики, так. Рудольфе, я вас попрошу на біс повторити нам, будь ласка, рецепт, тому що, дійсно смачна окрошка. Я впевнена, що такий рецепт може стати у нагоді усім господаркам, які нас зараз дивляться. Так, звісно, якщо ви постите або там обираєте якийсь день в тижні, то тепер рецепт... скоро почнеться піст. Так. Чи він зараз триває? Ну, я впевнена, в мене він 8 років триває. Піст просто зараз... триває постійно, перманентно. Ні, він то закінчується, триває, то починається. І так. Якраз буде актуально. Тож, для приготування вам знадобляться редис, огірок, набір зелені, укроп, петрушка, зелена цибуля, гімалайська сіль, трішки молотого або там, з шматочками, так, куркума зі спеції, куркума для жовтого кольору і шамбала. Шамбала, вона додає якби, це спеція? Користі спеції, так, додає саме на ефірному плані їжі цінність для тонкого тіла, для імунітету. Так. Гімалайська сіль, трішки морської, щоб не перевантажувати гімалайською сіллю окрошку, але вона була солонувата, то додайте ще морської солі. Вода, лимонний сік і соус можна зробити або з тофу, або просто тофу в блендер, вода і навіть не додавати ані солі, ані лимонного соку. Якщо окремо робити таку закладочку по типу веган-майонез, да? Так. То це тофу, вода, лимонний сік, гімалайська сіль, трішки солі і вода. Або, як робимо ми, це насіння соняшника замочуєте в водички на пару годин, блендер, також сіль, соняшникова олія і просто час. Тобто зробили так, трішки чорного перця. Все, таким от веган-майонезом заправили водичку, розбавили всі інгредієнти і соєвий гуляш, або будь-який соєве м'ясо, фарш. Просто додавайте шматочками до окрошки. А от я, як фанат кулінарії, додам ще одну от такий інгредієнтик. У кожну страву додавайте краплинку любові, тоді от все, що ви не приготуєте, це буде набагато смачніше. Так. Добре, давайте ще розберемося із іншими. Ми дійшли тільки до супчику, так? Що ми ще можемо використати для повноцінного обіду? У нас вже є закуска, в нас є супчик. Друга страва, от яка ваша найулюбленіша? Ну от, молода картопля, я сьогодні вже згадував з тофу, так? Так. З тофу можна зробити два види стейку. Перше, це ми розрізаємо тофу на тонкий слайс, там, ну, от з мізинець, так? Обсмажуємо з карі, з італійськими травами, соєвим соусом, навіть сіль не треба додавати, на пательні, на великому вогні. Швидко перегортаємо, не засмажуємо, просто обжигаємо. Такий стейк, молода картопля, трішки салату і, наприклад, як соус можна додати той самий от, з насіння майонез, який ми робимо. І це буде вже дуже поживно, набагато, надовго вистачить енергії. Або інший стейк, щоб карпа не ловити, то можна взяти тофу, загорнути його в норі. І також обсмажити в норі, це чорні водорості, в які лист, в які суші загортають. В кожному магазині він є. Заміняє повністю рибу. Тож будь-який гарнір, рис, те, що влітку легше, приємніше з'їсти, там, це на ваш вибір. Рис, можна бобовий гарнір, можна додати до рису бобових, щоб було поживніше. Особливо перші спроби посту або життя на веганстві, вони панічну атаку викликають стосовно голоду. Так? Тому там...
наїдайтеся спочатку. Можна змішувати гарніри з бобовими. Що можна на вечерю з'їсти? Вечерю треба зменшувати сім кількість їжі. Об'єми. Теж. Так, це бажано також трішки фруктів, салат. І в якості, там, ну, скажімо так, розбавити. Зробіть перець, фарширований перець з рисом, соєвим фаршем або з сочовицею. У мене одна ремарка. Салат ви маєте на увазі саму рослину салат чи зробити салат? Зробити салат. Або просто от листя, більше листя. Так? І взагалі, з точки зору дієтології, це дуже велика наука, але кожна людина відчуває сама цей ефект. Спочатку треба з'їсти салат. Все, що є свіже і з грядки. Так. І через хвилин 15 вже їсти гарніри, тофу, соєве м'ясо, сейтан, я сьогодні не згадав ще. Це пшеничне борошно, ви просто мнете в водички, тісто круте, і вимивається весь крахмал, залишається білок. Ви варите цей білок і маєте такий шмат веганського м'яса. Так. Я ще хотіла запитати стосовно ось таких альтернативних варіантів, як замінити звичайну борошняну булочку, на що ви заміняєте, коли робите бургер, наприклад? Ну, борошна не уникають вегани. Так. Просто якби світова спільнота, так, медики світові, які вже давно вивчають вплив веганства, так, корисний на організм людини, вони дали пораду веганам менше споживати білого борошна, а більше цільнозернового. Так. Тому в нашому бургері, в наших кафе ми беремо мікс цільнозернового борошна і пшеничного, тобто більше клітковини. Ми не уникаємо борошна. І іноді, щоб, якщо людина уникає дріжджів, тоді вже можна зробити або на соді, або на власній заквасці, або на, ну, там, на традиційній заквасці, можна на виноградній і так далі. Що ж, дякуємо вам за таку смачну розмову. Дякуємо вам, друзі. Погодували нас ще. Так, почули багато цінної інформації. Ну, я впевнена, що так і буде. На здоров'я, дійсно. Дякуємо вам ще раз. Так, глядачам, нагадаємо, у нас був Рудольф Краєвський, один з представників веган-спільноти України. А зараз у нас дуже коротесенька пауза. Ви нікуди не йдіть, дочекайтеся, і ми повернемося. Буде дуже-дуже цікаво. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Ми перегортаємо ще одну ефірну сторінку і маємо на часі для вас цікаву інформацію. Нині в психотерапії все більшої популярності набуває один з найдавніших методів індивідуальної терапії – малювання сакральних кіл – мандал. Даний метод отримав назву мандалотерапія, поєднуючи арт-терапію з магічними властивостями мандал. Карл Юнг був першим з психологів, хто розглянув у мандалах можливість потужного терапевтичного лікування пацієнтів, які шукають свою індивідуальність. Сучасні психологи стверджують, що мандалотерапія – один з найбільш сильних і ефективних способів, який дає людині життєві сили і допомагає віднайти себе. Однак цей процес непростий. Малювання мандал схоже на медитацію, тому важливо це робити правильно, аби терапія мала хороший результат. І сьогодні ми дізнаємося усі нюанси, які супроводжують цей цікавий процес. До нашої студії завітала психолог, мандалотерапевт Олена Юр'єва. Вітаємо вас, пані Олена, в нашій студії. Ну, давайте для початку розберемося, що таке взагалі мандала. От такими простими словами розшифруйте людям, так, слово. Що щоб це було зрозуміло, понятно і десь чуть-чуть і доступно. Доступно. Так. Ви розумієте, є от такі езотерічні моменти, коли об'ясняють, що це круг, в який вміщен щось вміщається, отображающееся в космос, вселенную, пространство. И вы знаете, я с этим соглашусь. Вот в своей мандалотерапии это где-то так и есть. Потому что когда человек начинает рисовать, он начинает переносить себя, свой непознанный мир и космос в этот интересный рисунок. Цим космосом можна назвати, мабуть, підсвідомість людини. Так. Тобто все, що десь на підсвідомому рівні, вона переносить потім все це на папір. Давайте покажемо взагалі, як виглядають мандали. Ви прийшли до нас не з пустими руками. Покажіть, будь ласка, один приклад. От я бачу розмальовані вже такі красиві. І пройдемося, зокрема, ось по такому вже прикладу ви поясните, які взагалі кольори завжди переважають. І що ці кольори означають? Ну, знаєте, є багато способів рисування мандали.
Первый – это когда мы просто рисуем, снимая стресс, делая какие-то там набросочки, подбирая какие-то цвета, неосознанно высвобождаясь и выгружаясь от суеты, спешки дня, то, что у нас было. Второй способ, который я рекомендую всем делать, потому что он несет более глубокие вещи – мы формируем наше пространство, так как каждый человек – это непознанный космос, и мы даже до конца не знаем, кто мы есть на самом деле. А самое важное, мы не знаем, каким потенциалом мы обладаем. Вот когда человек начинает настраиваться на то желаемое, что он хочет внести, приукрасить, создать в своей жизни, он это желаемое переносит в рисунок. Но при этом нужно, вот на протяжении 10 лет я наблюдаю такую динамику, иногда хороший, иногда не очень, когда просто человек порисовал, ему стало легче. И ну, какой-то момент он воспользовался этой терапией. Потом, скажем, на круги своя все вернулось. И человек говорит, что мандала, да, я пробовал, мне не помогает. Ну, знаете, я хочу сказать, что это то же самое, что сходить раз в 3 года к косметологу и сказать, что я там был, но мне это не помогает. То есть все должно иметь динамику. Если ты хочешь идти в развитие, развивать, познавать себя, нужна какая-то схема. Так вот, схема это есть в графическом изображении рисунка, можно перенести и даже более, хочу сказать, закодировать, переведя в числовой ряд буквицу, который будет соответствовать определенный цвет. А как мы знаем, что цветовая палитра, она воздействует на нас. Человек не может долго находиться в белом свете, ему нужен цвет. Он должен насыщаться какими-то цветами. То таким образом, делая запрос, человек подсознательно начинает пользоваться теми цветами, оттенками, которые ему нужны в данный момент времени. Получаются вот такі інтересні рисунки. Чи завжди ці кольори відповідають ось тим, можливо, таким нормам і стандартам? Ні. Прийнято вважати, що зелений викликає і провокує нас на такий спокійний стан. Ні. Я вам хочу сказати, що ніколи не будете рисувати чисто одним цветом. Ви в комбінації будете використовувати жовтий, оранжевий, ті оттінки, цвіта, які вам подобаються. І ніхто ж не говорить, що можна взяти чисто жовтий, їм рисувати, можна ж розтушувати, додати якоїсь м'якості, плавності. Причому, що кожен рисунок буде мати ще не просто структуру якусь, а цілий схематический мир, возможно, он будет вот в таких вот загогулинках, кружочках, вот таким плавным перетекающим моментом. Чи правильно я розумію, що навіть інтенсивність кольору також має тут своє значення певне? Якщо, наприклад, там блакитний, він світлий, це одне значення, а якщо він буде насичений синій, то там інший зовсім символіст закладений. Абсолютно правильно. І більше того, хочу вам сказати, що каждый цвет в определенном вашем жизненном, в определенной жизненной ситуации, он будет для вас иметь тот контекст, который вы вкладываете. Не обязательно красный – это агрессия. Даже при нажатии карандаша, так как вы рисуете, с каким усилием человек либо вкладывает в то намерение сильное, что он хочет, либо поверхностно, еле-еле соприкасаясь с этим, боясь прикоснуться к тому непознанному, что скрыто в каждом из нас. Скажите, а звідки це взагалі прийшло от, мандали до України? Я вам хочу сказать, что все мы знаем трипільську культуру. Так? Так. Мы живем, мы наследие этой цивилизации, мы здесь есть. То це звідти? Эти отголоски есть по всему миру, абсолютно. Это схематическое изображение строения мира, космоса, того, чего воздействует на нас, на человека определенные схемы. И если это есть по всему миру, задается логический вопрос, откуда же это пошло? Есть наследие, которое сохранило эти знания, оно все-таки больше идет от индуизма, вот с тех восточных, западных, ну, течении, потому что там оно сохранилось. Ну, а мы, как уже люди, которые утеряли это, начинаем по-новому познавать же, что же такое мандала вообще, что это в нашем мире, как оно воздействует. Пані Олено, вот знаете, якщо, от, кажуть, в театрі, якщо на стіні висить рушниця в першому акті, то вона має вистрілити. От я от дивлюся на цю парасольку і думаю, чому? Чому вона тут? Розкажіть нам. Вы знаете, вот благодаря тому вот опыту исследования и энтузиазму, который вот мной движет на протяжении 10 лет, я выявила такую динамику, что чаще всего... Покажите, будь ласка, чаще всего покажите. Люди должны воспользоваться, или, можно так сказать,
Що вона означає? Розкажіть. Це мандала. Намагаюся зрозуміти, бо дощу немає сьогодні. Дощу немає, але ми можемо... Ми показуємо, як взагалі мандали можуть присутні бути в нашому житті. Тобто можна себе оточити цими мандалами в усіх таких побутових речах, які ми використовуємо кожен день. І це буде воздействовать на наше підсознання, наповняє тими цвітами ту інформацію, яка заложена. Точно так же от календарі, які ми можемо використовувати як метод аутогенної тренування, наповняє і созидає те, що ми хочемо усилити в нашій житті. Опять-таки, я говорю, що... Парасолька, это даже, вот смотрите, это инструмент, который есть у каждой семьи, у каждого члена семьи, там, правильно? Но мы когда идем, мы же еще можем наполниться вот таким вот светом, цветовой терапией. Да. А то, что туда закодирована информация, я магнит для денег, то есть человек наполняется еще уверенностью в том, что у него есть такие возможности. А вы все знаете, что чем больше мы в это верим, тем больше в нашей жизни это Пані происходит. Пані Олено, я сподіваюся, что вы нас з Аліною теж навчите, тому... І зарядити правильно емоціями. Тому я прошу вас до нашої другої локації. І ми також станемо з Русланом магнітом для чогось хорошого. Гроші, здоров'я, успіху, удачі. Маємо три графіки. Три графіки мандал. Вони несуть определенний запрос. У каждого свое. Я тебе, Алиночка, предлагаю. Вот да. Я нежная, любящая женщина. То, что вообще нам всем необходимо, так как мы, наполняясь этим, мы несем это в мир. Ну, а вот тебе предлагаю выбрать. Что это? Ну, скажите. Здесь написано, я освобождаюсь от агрессии. Или я прощаю себя. Вот я вважаю, что это как раз зараз підійде идеально для Руслана. Окей. Ну, добре. Пані Олено, маємо 5 хвилин. Чи вистачить нам для того, аби показати основні такі основні елементи, ази, так. Але для того, щоб повністю війти в це стан і вложити ту інформацію, яку ми хочемо потім отримати, нам, звісно, потрібно від 1,5 до 2 часов часу. Але ми зараз вибираємо ті цвіти. Можна рисувати фломастерами, карандашами, всім тим інструментом, який є у вас під руками. Тобто неважливо, це не має ніякого значення. Фарбою ми малюємо чи малюємо олівцем? Так, як малювати треба? Спочатку ми малюємо коло. Тобто коло, яке є символом того, що ми сюди будемо вкладати. Це наш світ. Я відразу згадую дитинство, пригадую, в нас були ось такі розмальовки, коли треба було поєднати між собою ось ці крапочки. І мені дуже це подобалося робити. Тоді ми не називали це мандалом, але це була наша арт-терапія. Я можу сказати, що цей процес дуже заспокоює. Дуже заспокоює. Відволіктися від буденності, від таких повсякденних справ. Я вам більше хочу сказати, Аліночка, що відволіктись ми можемо, але ми можемо сюди вложити ту програму, яку ми хочемо. Бо ти, наприклад, скажи мені, будь ласка, ти вважаєш себе любящою жінкою? Так, звісно. Це дуже, дуже. І кохаю, і люблячою. А завжди ти такою буваєш? Мені здається, що так. А ти розумієш, ти щаслива людина. Так, ну це добре. Ну і якщо я намалюю зараз ще мандалу, яка притягне це до мене ще більше, посилить, мені здається, просто це в моєму житті, тоді так. Твоє хороше в твоєму житті. Поки ти розмовляєш, я вже коло намалював. Я теж вже давно. А тепер ти з'єднуєш абсолютно любим цветом, формой, так, как тебе нравится. Вот эти вот схематические точечки. Если мы рисуем одну и ту же мандалу, у нас у всех они будут абсолютно разные. Я хочу, чтобы Руслан показал, как он скреативил и каким чином он сделал свое коло. Вот такая даже снежинка в него вышла. Снежинка. Ось и она... Звільняюся от агрессии. И она показывает его стан. Його стан, який він є. І, до речі, можна кольори змішувати, так як я говорила. Дивіться, можна червоний, зелений домішувати. І це не буде вже однотипна якась інтерпретація цього значення. Тому що це коло... В мене вже є друге коло. Ось так це зараз виглядає. Я колись свого часу малювала мандали, і я пам'ятаю, що коли ти малюєш в процесі, ти навіть не знаєш, що вийде в результаті. І потім, коли ти бачиш те, що вийшло, тебе просто вражає цей малюнок. А я хочу вам сказати, що... Плануєш одне, а виходить інше. Так. І більше того, ми завжди беремо той колір, який нам потрібен зараз, і наповнюємося цим. А ще така дуже цікава річ,
з мандалами. Так. Коли ми малюємо на щось таке дуже хороше, те, що хочемо посилити в своєму житті, ну, ми не знаємо рішення, як воно буде. Так. Наприклад, якась тема, яку ми дуже-дуже плануємо. От я от хочу вийти там, ну, на щось таке от креативне, те, що щось в своєму житті додати, але не знаю як. І коли ти малюєш таку мандалу з таким запитом, тобі приходять ідеї, як це зробити? І тоді бери і записуй. Тому що ми даємо доступ до нашого підсвідомого, яке дає той потенціал, який в кожному із нас прихований. Тобто таким чином можна ще й відкрити свій потенціал і його виявити, проявити. Ось таким чином. А далі я хочу сказати, щоб ще й не побоятися це зробити. Так. Ще візьму ось такого гарного кольору. Коли ми ось ці всі крапочки з'єднали між собою, потім треба просто це все розфарбувати. Так, так. І так цікаво, от ви подивіться, маємо хоч і різні графіки, однак вони усі мають за формою коло. Але у всіх виходить свій малюнок, у Руслана вийшла сніжинка. В мене от дійсно коло, а ось у Олени вийшла взагалі квітка з пелюстками. Тобто ви можете з'єднувати ці крапки так, як ви забажаєте. Не обов'язково їх там з'єднувати тільки по колу. Можна малювати ось такі елементи, а потім зафарбовувати їх, що це ще більший процес. Ну, я весь, напевно, якщо я почну зафарбовувати, я буду довго. Я от намалював отако от, з трьох кольорів. І замалював центр. У тебе ще буде час. Центр. От дивіться, дуже цікаво. Показовий такий момент. Показовий момент. От центр – це ти як зафіксував себе тут. От я є тут. Але розовий колір – то це добро, любов. І насправді ти дуже, напевно, відкрита людина. Хоч і звільняєшся від агресії. Не знаю. Мене це дуже тішить. Маємо надію, що все буде добре. Правда, Руслан? Звичайно. Все буде добре. Що ж, рухаємося далі, побачимо за кілька секунд. Ну, а зараз на часі маємо гороскоп. Дізнаємося, що нам віщує доля сьогодні для усіх знаків зодіаку. Овни, буде мета, будуть досягнення. Зорі радять скласти плани з підкорення професійних вершин. Тільці, вам потрібен відпочинок. Проведіть час разом із родиною та близькими. Близнюки, накопичилися нереалізовані бажання. Присвятіть час їх реалізації. Раки, не варто покладатися на щасливий випадок. Сьогодні все залежить від вашої наполегливості. Леви, не беріть на себе чужі зобов'язання, зосередьтеся на вирішенні власних питань. Діви, сьогодні інтуїція сильніша за логіку. Не бійтеся піддатися першому враженню та відчуттю. Терези, зорі радять позбутися зайвого, наведіть лад у думках та у будинку. Скорпіони, коли, якщо не сьогодні, настав час перших кроків та ініціативи. Стрільці, цього дня присвятіть час улюбленому хобі, справи можуть зачекати. Козероги, спілкування з друзями ще нікому не нашкодило. Зберіть компанію та проведіть час разом. Водолії, день обіцяє бути насиченим та активним, не прогавте шанс проявити себе. Риби, зорі радять потішити себе приємним подарунком. Проведіть день із користю. Загадкові і чуттєві східні танці рідко кого залишають байдужим. Тому не дивно, що все більше жінок прагнуть опанувати для себе цей вид мистецтва. Це не просто рухи окремими частинами тіла, як може здатися на перший погляд, а власна історія кожної танцівниці – емоція, адресована глядачу. Мистецтво східного танцю дуже давнє. Іноді східний танець називають танцем живота. І не випадково. Живіт – це життя. Значить, це танець життя. Тож, більше про танці та життя поговоримо у нашій студії. Вітаємо Санью Аліферову, танцівницю східних та індійських танців, керівника Центру східної культури, хореографа, постановника та ще й не тільки поговоримо, а, власне кажучи, і потанцюємо. Доброго дня! Вітаю вас у нашій студії, побачила Саню і просто втратила мову. Дуже гарно виглядаєте, дуже яскраво. Це ось такі стандартні, якщо можна взагалі це слово використовувати тут, костюми для
виконання східних танців. Да, это так называемый классический восточный костюм для восточного танца. Розкажіть, будь ласка, нам, Санія, наскільки взагалі східні танці популярні зараз в Україні? І якщо так, то чому? Вы знаете, моей школе танца уже около 12 лет. Так. И вот я вам могу сказать, что за эти 12 лет популярность не потерялась, не пропала. То есть они по-прежнему популярны. И девочки, маленькие дети, да, родители приводят на занятия. И девочки взрослые до бесконечности продолжают заниматься, приходить, все время звонят. Вот буквально сегодня мне звонили и говорят, а можно к вам присоединиться? Но набор идет только с сентября. Я говорю, да, ой, я так хотела прямо сейчас. Поэтому популярность продолжается, это здорово, это прекрасно. Это очень полезно и красиво для женщин, для девочек в любом возрасте. Скажите, а какие напрямки есть взагалі у східних танцях? Тому що, ну, всі звикли думати, що це дійсно тільки танець живота. Ну так, не тільки ж танець живота, правильно? А чи так це? Ну, взагалі, на самом деле, танець живота – це таке условне названня, да, придумане, яке, ну, абсолютно неправильно на самом деле, да. Восточный танец – это очень интересное такое глубокое искусство. Но если так коротко, то есть классический восточный танец, есть фольклорные стили разных стран восточных, да, арабских. Например, в Египте будут одни фольклорные танцы, и их несколько тоже в разных регионах. Например, в Арабских Эмиратах будут фольклорные народные танцы, совершенно другие. В Иране третьи, в Ливане четвертые, да, то есть есть как бы разные стили народных танцев. Есть стиль шоу балетанс, это который более современный стиль с использованием различного реквизита. Сейчас придумывают всевозможные, там вот я танцевала у вас на канале, была зимой, в районе Нового года, у меня были такие крылья светодиодные, светящиеся. Это взагалі було перед Новым роком, безпосередньо. Да, наверное, да. Вот, поэтому вот есть стиль шоу, также есть фьюжн, когда восточный танец миксуется с каким-то еще стилем. Например, есть танго-ориентал, когда движения восточного танца сочетаются с движениями танго. Или самбо-белли тоже, то есть движение самбо и движение восточного танца соединяются вот так, переплетаются, и получается очень интересный новый стиль. Взагалі, достаточно много. Кому підійдуть ось такі танці? Чи потрібно мати, можливо, особливо якусь фізичну форму? Чи кожен охочий може долучитися? На самом деле, восточные танцы тем прекрасны, что они подходят абсолютно любой девочке, девушке, женщине в любом возрасте, с любой комплекцией, с любыми данными. Конечно, если от природы девушка более пластична, ей будет немножечко легче заниматься, осваивать, да, это прекрасное искусство. Если, как бы, да, ну, тело не очень, скажем так, подготовлено, будет сложнее, но тем хорошо, что любая девушка в любом возрасте может начать заниматься и обязательно научиться всему, чему она захочет. Яка хороша мотивація. Пані Саня, я пропоную перейти на нашу наступну локацію. Мені теж цікаво освоїти це мистецтво. Навчите мене кільком па, чи можна застосовувати це слово до східних танців. Ну, звісно, дивитися на те, як танцюють дві жінки, це, мабуть, те, на що можна дивитися вічно. Да. Ну, так, давайте, прежде всего, одно из самых характерных движений, движение руками, да, называется волна. Волна руками, да. О, вот одна ручка вверх, одна вниз. Да, это вот одно из таких базовых движений, которые характеризуют именно вот восточный танец. Да? Больше всего используется в восточном танце. Да, красиво. У нас музыка играет на фоне, можно вловить ритмы. Кожній жінці вдається з першого разу це робити. Іменно волну или вообще? Да. Нет, вы знаете, на самом деле оно вроде бы простое, но иногда оказывается достаточно сложным для некоторых девочек. Сладу, да. Я хорошо могу сказать. Следующее движение у нас будет работа плечами. Так. Да? Легонечко вот так вот двигаем плечиками, так, чтобы у нас получалась такая, называется или тряска плечами, да, шимми, или тоже еще называют шимми-дю-дю. Так что красиво. Подходящий для этого. Да, но в зависимости от костюма, конечно, будет супер. У вас отлично получается. Очень хорошо. Здорово. Следующее движение будет бедрами. Движение оттяжка. Мы становимся ровненько, да. Ручки ставим красиво в стороны, да. И выводим бедро правое, да, в сторону, как можно дальше, а потом влево. Да, это такое одно из самых простых базовых движений. Хорошо растягивает наши боковые мышцы, у нас была красивая талия, подтянутый животик, очень полезно для позвоночника. Да. Треба мати якусь особливу фигуру для того, щоб... На самом деле нет, наоборот, как раз благодаря восточным танцам фигура становится еще красивее, чем она была до этого. Здорово. А если мы сделаем это резко, у нас получится удар.
Можна я просто буду спостерігати, як ви це робите? Тому що мені не дуже зручно в цій сукні робити ось такі удари. Хорошо, можна плавненько. Можна плавненько робити, да, отлично. Да, а якщо ми додамо немножечко розворот, у нас вийде восьмерка бедер. Так. Да, правая бедрышко, левая. Я чула, здорово, да. У вас очень хорошо получается, на самом деле вы очень пластичная. Дякую. Трошки займалася танцями в дитинстві. На самом деле это очень чувствуется, потому что когда девочки вот занимались даже немножечко в детстве и потом приходят уже во взрослом возрасте, им легче даются движения. Я ще пам'ятаю, як треба танцювати. Тело более пластичное. От, до речі, ви кажете стосовно того, що коли приходять вже дорослі дівчата, дійсно панує такий ще стереотип в суспільстві, що нібито вже там, коли тобі за 30, то вже пізно вчитися танцювати. Будь ласка, розвійте цей міф. Развею этот миф, потому что на самом деле у меня как раз даже больше занимается девочек, которым за 30. Так. И они приходят и говорят, я хочу воплотить свою мечту. Они начинают заниматься, и буквально вот уже за первые месяцы, где-то вот через 2-3 месяца уже появляются первые результаты. Уже так. Девочки становятся более женственные, более пластичные. Они начинают уже красивее ходить. Они начинают себе покупать совершенно другие платья. Тобто это меняет всю жизнь. Просто меняет всю жизнь. Подбородочек поднимается, осаночка появляется совсем другая. В глазках получается такой огонек уже зажигается, и все. На самом деле восточные танцы очень сильно меняют женщину в лучшую сторону. Передусім вони розвивають жіночність, да, у жінки. От мені цікаво, чи хлопці, чи чоловіки долучаються до східних танців? Вже, ну, є взагалі представники на самом деле есть, есть и у нас на Украине, есть и в других странах, есть очень хорошие педагоги. Вот, чим може відрізнятися танець для чоловіків і для жінок? Зрозуміло, що там менше таких пластичних, мабуть, рухів. На самом деле нет, если мужчина выбирает для себя профессионально заниматься именно классическим восточным танцем, у него все те же самые абсолютно движения. Я вам даже больше того скажу, на самом деле некоторые даже движения у мужчин получаются лучше. А, ну, если вы знаете, да, у них физиологически немножечко по-другому строятся мышцы пресса. И они могут сделать даже некоторые движения так, что мы, девушки, за ними повторить не можем. Знаю, да. Чудовий спосіб для Руслана, як можна буде привести ближче уікенд, наприклад. І я бачу по очам Руслана, що йому подобається ця ідея. Так, знаєте, я ще хотіла запитати. Мені здається, що вам зручніше буде спілкуватися на кріслах. Ну, ти просто хочеш, щоб ми біля тебе посиділи. Повертайтеся, повертайтеся. Ми вже потанцювали. Пані Саня, маю дуже таке важливе питання, яке, мабуть, цікаве багатьох жінок. От у представниць східних танців, дівчат, які танцюють, завжди є такий дуже гарний животик. Це спеціальний раціон харчування. Як взагалі ось тримати себе в формі, щоб дійсно танцювати там танець живота і взагалі східні танці? На самом деле, я вам скажу, конечно же, все равно фігура останеться такая, какая дана вам от природы. Да. То есть, если, да, вот эти типы, да, мы знаем, да, когда у девушки не очень выраженная талия, да, или там груша, песочный яблоко, водонок, песочные так. часы, да. То есть против природы, к сожалению, мы не можем никак противостоять абсолютно, да, но восточные танцы как раз очень правильно, красиво формируют именно женский живот, да. Если мы посмотрим, у меня не очень песочные часы, фигура на самом деле, но как раз вот этот вот, вот кружочек, да, вот круглый, это как раз благодаря движениям восточного танца. То есть, когда девочка занимается восточными танцами, у нее формируется вот такой вот круглый животик за счет вот этих всех движений, да, разных, то есть включаются разные группы мышц, они тренируются, они подтягиваются, и вот такой вот, вот животик, он формируется в любой фигуре. Да. Просто уже в зависимости от индивидуальных особенностей, кто постройнее, кто пополнее, да, у кого более такая вот выраженная талия, у кого менее, но все равно восточный танец делает фигуру намного красивее в любом случае для всех. А диету якусь от потрібно контролювати себе, так. Ну, контролировать себе, это если вы хотите похудеть, да? То есть, когда ко мне обращается девочка, говорит, я похудею от восточных танцев. Я говорю, нет, если вы будете после тренировки приходить и кушать жареную картошечку с майонезом и заедать пироженками, то, конечно же, нет. Если использовать восточный танец как хорошую физическую нагрузку, это да. То есть, если это совмещать с диетой или правильным питанием, то результат будет, конечно, ошеломительным. Ну, а я не можу не запитати вас про образи, про сценічні костюми. Хто вигадує, хто створює ці костюми? Як приходять ідеї ось створити таку красу?
Но на самом деле много из костюмов, да, я шью или сама, или мои знакомые дизайнеры. Одна из моих учениц как раз. Угу. Вот, Ниночка, спасибо тебе большое за твои прекрасные костюмы. Але идея вот. Ваша? А, идея, ну, или моя, или да, того або дизайнера, кому я обращаюсь. Що ж, пані Саня, нам так сподобалось, як ви танцюєте. Мені особливо було сподобалося спробувати це на собі. Хочу побачити в усій красі, як виглядає східний танець. Запрошую вас на наш канал. Так, щоб ви ще й на Ліну не відволікалися на навчання. على ما يبدو دمه خفيف على ما يبدو شكله ظريف على ما يبدو دمه خفيف وعلى ما يبدو شكله ظريف وجوه لطيف وحكيه طريف ومنه سخيف على ما يبدو على ما يبدو دمه خفيف على ما يبدو شكله ظريف جوه لطيف وحكيه طريف ومنه سخيف على ما يبدو على ما يبدو طبعه كريم وفكره سليم وصوته رخيم ولو гучні аплодисменти від мене, захопливі погляди від Руслана. Дякуємо за розмову, дякуємо за чудові танці. У нашій студії була Саня Аліферова, виконувала ось такий чудовий танець, танцівниця східних та індійських танців, керівник Центру східної культури, хореограф, постановник. На цьому будемо завершувати наш ефір, адже дві насичені години нашої програми вже позаду. А що буде у завтрашньому ефірі, дізнаєтеся з нашого традиційного анонсу. Підготуємося до святкування Івана Купали. Дізнаємося історію та традиції, які збереглися до наших часів. І прямо у студії навчимося плести з диких трав та квітів вінок до Купальської ночі. Проведемо майстер-клас з виготовлення модної сумки авоськи – чудової альтернативи поліетиленовому пакету. І відсвяткуємо Івана Купали запальними купальськими піснями. Отож,
Тож вмикайте телеканал «Київ» рівно о 15:15, аби зануритися у цікавий світ дня у мегаполісі. А зараз передаємо слово нашим колегам із СТН. Наразі маємо новини та новини зі світу спорту. А от після новин ви побачите захопливий детектив «Міс Марпл». Знову чергове вбивство у невеличкому англійському містечку. І лише вона може розпутати його та знайти вбивцю. Тож, з нами ви побачитеся вже завтра. Ми з вами прощаємося лише на одну добу. На все добре!